Україна не зможе отримати літаки F-16 ні цієї осені, ні взимку. Про це в етері єдиного марафону заявив речник повітряних сил Юрій Гнат. Далі ж усе залежатиме, зокрема, від темпів навчань і підготовки інфраструктури. Вже очевидно так, що не зможемо захистити Україну літаками F-16 протягом осені і зими цієї, тому що на цей літак були великі надії, дійсно, що дійсно він стане теж частиною протиповітряної оборони і зможе захистити від нас від ракетного та дронового тероризму Росії. Але все ж таки, як би там не було, питання щодо навчання нашого персоналу і пілотів, і інженерів фактично зрушило з місця. Так, ми розуміємо, що будуть такі наші льотчики десь найближчим часом вже навчатися. Але разом з тим посилення нашого ППО треба проводити. Воно і проводиться, зрештою. Румунія навчатиме українських пілотів на винищувачах F-16. Це заявив президент країни Клаус Йоганніс під час урочистостей з нагоди Дня військово-морських сил Румунії. За його словами, відкриють регіональний навчальний центр, де готуватимуть не лише українських фахівців, а й пілотів країн-учасниць НАТО. Президент Румунії наголосив, що його країна продовжить надавати необхідну підтримку Україні у боротьбі за мир і свободу. Ми братимемо участь у підготовці українських військових у межах місії військової допомоги Європейського Союзу і будемо приймати майбутній регіональний навчальний центр підготовки пілотів F-16, який служитиме як румунським, так і українським пілотам, а також пілотам із країн-членів Альянсу. Розмови про членство України в НАТО в обмін на території не ведуться. На цьому наголосив координатор Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він заявив, що позиція Вашингтона полягає у тому, що в перспективі Україна зможе стати членом НАТО. І це підтримали лідери країн Альянсу під час саміту у Вільнюсі. Напередодні, нагадаю, керівник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Єнсен допустив неприйнятний варіант закінчення війни. Обміняти українські території на членство в Альянсі. Пізніше він назвав свої слова помилкою і заявив, що українці самі повинні вирішувати, на яких умовах вони будуть готові розпочати перемови. На Вільнюському саміті Альянс підтримав ідею про те, що шлях до членства України в НАТО може бути розроблений. Нині основна увага зосереджена на допомозі Україні в боротьбі з російською агресією та поверненні території, які належать Україні. Вони досягають прогресу щодня, і ми надалі будемо їх підтримувати. Україна надихає світ, поки Росія морить його голодом. Так у Держдепі прокоментували російські атаки на українську зернову та портову інфраструктуру. У США засудили обстріли і закликали Москву повернутися до зернової угоди. Ця ескалація демонструє, що Москва продовжує перешкоджати тому, щоб зерно і продукти харчування потрапляли до тих, хто їх найбільше потребує в цьому світі. Це неприйнятно. Путін просто не дбає про глобальну продовольчу безпеку. Контраст тут досить різкий. Наші українські союзники надихають світ, водночас Росія морить його голодом, використовуючи їжу як зброю. Ранковий обстріл Харківщини. Горіла пожежа у Ківшарівці. Там пошкоджений гараж, повідомляє ОВА. Напередодні через ворожі атаки загинув житель Куп'янська. У місті побиті оселі. Керованими авіабомбами загарбники ударили по Чернищині. Там зрешетили вікна щонайменше 4 домівок. У Покаляному росіяни зрівняли з землею приватний будинок. Цілили росіяни по спортивній інфраструктурі та оселі у Вовчанську. Крім того, у Петропавлівці приватне домоволодіння було у вогні. Ракета противника влучила в землю у Рогані. За 20 населених пунктів Запорізької області обстріляли загарбники напередодні. За даними обласної військової адміністрації, росіяни завдали 80 ударів. Зокрема, з реактивних систем залпового вогню угатили по Новояковлівці та Новодарівці. 7 ударних безпілотників летіли бомбити жителів Залізничного, Новодарівки, Чарівного, Левадного і П'ятихаток. Крім того, з десяток населених пунктів московити обстріляли з артилерії, зруйновані житлові будинки, господарчі споруди і об'єкти інфраструктури. Якщо ви смачно варите каву чи випікаєте печиво, мрієте розпочати власну справу, але не маєте грошей, вихід все одно є. В Україні від початку року діє програма «Є робота». Складаєте бізнес-план і відправляєте заявку. Позитивну відповідь вже отримали майже 1000 людей. Лідер за кількістю виграних грантів – Львівщина. Як місцеві підприємці розвивають свої стартапи, довідалася Анастасія Ярмоловська. Пані Марія.
Ярослава забігла на ранкову каву поблизу роботи. У цій кав'ярні вперше. Вирішила відвідати саме цей заклад, коли дізналась, що тут свій бізнес розвивають переселенці. Всі львів'яни люблять каву і треба підтримати своїх людей. Смачна кава. Побажаю дівчаткам, щоб приходили до них клієнти. Буду говорити ще своїм співробітникам, щоб підтримали і приходили на каву. Дзензик – таку назву отримала кав'ярня на честь острова в Азовському морі. Переселенка з Бердянська Ксенія Клейно створила куточок у Львові з колоритом рідного міста. Своє місто разом із родиною полишила через окупацію навесні торік. Каже, переїхавши до Львова, втілила мрію в життя, відкрила власну кав'ярню. У нас є намальований на стіні маяк, який дуже гарно відображає Бердянськ, бо всі знають, що у нас є маяк в Бердянську, який направляє кораблі. Ось ще є малюнки, які ми самі намалювали, зібралися з спільнотою бердянців. Щоб відкрити заклад, Ксенія скористалася грантовою програмою «Власна справа» від державного проєкту «Є робота». Я написала грант на суму 240 тисяч гривень. Це покривало перші там 2 місяці оренди, обладнання, трошки я закупила сировини, то зерно для кави. Ось, ну таке, в основному це на обладнання дається грант. Далі в мене є зобов'язання працевлаштувати 2 людини. Ксенія запросила на роботу в кав'ярню інших переселенок. Жінки кажуть, працюють у команді злагоджено. Розуміють та завжди підтримують одна одну. Маю великий досвід роботи бариста, давно в цій сфері, то ми з Ксюшею отак поєдналися, вона зі знанням того, як вести бізнес, я зі знанням того, як робити каву, і в нас, мені здається, дуже круто вийшло. Ще я вирішила, що я буду робити випічку на кав'ярню. А Володимир Бойчук – підприємець з досвідом. Чоловік понад 5 років виробляв хлібці. З початком повномасштабного вторгнення попит на його продукцію зменшився. Тому довелось шукати альтернативу. Володимир розширив виробництво та почав додатково випікати печиво. Нове обладнання придбав за кошти гранту. Не виникало, в принципі, ніяких проблем. З заявкою все доволі просто, інтуїтивно, зрозуміло, алгоритми всі зрозумілі. Подав заявку, співбесіда, відкрив рахунок, кошти прийшли, потратили, відзвітували, все чудово. Який ми отримали і його успішно реалізували, він нам допоміг вижити і прорухатися далі, не закритися. Так? Від старту програми «Власна справа» на Львівщині грантами скористались майже понад 1000 людей. За статистикою, його отримав кожен третій претендент. Найбільше заявок подали жінки. Серед охочих отримати грант – більшість підприємців із досвідом. У центрі зайнятості кажуть, це позитивно впливає на ринок праці та бізнес. Більше тішимося тим, що йде розвиток. Тобто діючі підприємці розширюються, діючі підприємці навчать тих, хто до них прийшов. І в перспективі ті, хто навчиться вести бізнес, можуть скористатися на наступний рік програмами, тією чи іншою програмою. Тому що крім наших програм, ті підприємці, які користуються грантами, вони також користуються і іншими програмами. Отримати гранти можуть українці, які не працевлаштовані, не мають іншого бізнесу. Для цього потрібна ідея та бізнес-план. За програмою «Власна справа» цьогоріч на Львівщині з'явиться понад 1000 додаткових робочих місць. Чим грант цікавий? Тим, що погашення гранту відбувається за рахунок сплати податків за оцих найманих осіб. Тобто на 3 роки людина бере грант і протягом 24 місяців в трирічному періоді ті люди мають відпрацювати. Для створення одного робочого місця до 150 тисяч, від 50 тисяч до 150, і при створенні 2 робочих місць до 250 тисяч. До кінця року буде ще 8 хвиль подання заявок на гранти за програмою «Власна справа» із загальним фінансуванням 1 мільярд гривень. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Машина часу, наш проєкт продовжує ТЕР 5, ну а далі повернемося ще з марафоном «Незламна країна».